Після того, як росіяни захопили Авдіївку, вони взялися штурмувати і знищувати сусідні села. Все делаю, держи. Ой, сумка. Це Очеретине, воно неподалік від Авдіївки знаходиться. Це виходить свіже, так? Бачимо. Так, вночі був прильот. Люди ще речі збирають. Зброс керованої авіабомби, мабуть, 250-й КАП. До сих пор в шокі. Бачите, це Авдіївський коксохімічний завод, труби. Прильот кабів. Це було в метрах 10-15, і КАП упав поруч з автомобілем нашим. Коні вже були в центрі міста Авдіївка. Мабуть, що люди поруч, вони прибились туди. Ми їх зупинили там в центрі міста і вивезли до міста Харків. Тут ми вже одягаємо каски. Бачите, це Авдіївський коксохімічний завод, труби відніються. Біля Авдіївки все горить. Попереду у нас селище Новобахмутівка. Також під постійним прильот ворожий, бачите, Так, піднявся. Да. І звук ми почули теж. В цьому селі залишається одна жінка. Селище повністю тут авіація зруйнована. Їдемо разом із спецпідрозділом поліції «Білий Янгол» на евакуацію населення із сіл, які знаходяться поблизу Авдіївки. Після того, як росіяни захопили майже знищене ними місто, вони почали зсовувати лінію фронту і знищувати ті міста і села в Донецькій області, які раніше були тилом. Тож люди зараз змушені виїжджати і звідти. Зараз у нас запланована евакуація. Це селище Очеретине, Авдіївський напрямок. Межі Очеретинської громади поруч з Авдіївкою. Це села Ласточкіна, окупована зараз, Орлівка, де йдуть активні бойові дії, Бердичі, Семенівка. Очеретине знаходиться також поруч. Це Очеретине, воно неподалік від Авдіївки знаходиться, тут з окраїни до Коксохіма близько 5 кілометрів. Коли росіяни захопили вже Авдіївку, тоді тут почало прилітати все на світі, і авіація ворожа сюди дістає. І, як кажуть там поліцейські, буквально за декілька тижнів місто перетворилося на те, що ви бачите зараз. Це виходить свіже, так? Бачимо. Так, вночі був прильот. Люди ще речі збирають. Вікно. Хлопці, у вас скільки було? Доброго дня! 10! Вечора в 10, да? Да! Це ми бачимо від чого? Від каба чи Авіація, да, авіація, зброс керованої авіабомби, мабуть, 250-й КАП. Це таке відбувається з будинком, якщо настільки... Якщо поруч, да, вибухає, уламки гарячі, залітають в квартири і зараз може хтось
на евакуацію з нами поїде. Запитаємо їх. Прилетела ракета. До сих пор в шоке. Сараев нет, дома нет. Не знаем, что делать дальше. Виїжджати не думаєте? Конечно, чуть попозже только. Сейчас тут с мыслями соберемся. Дивіться, в Житомирській області пропонують житло. Ну, це гуртожиток так званий. Питання постійне. І відразу виплачують кошти на чоловіка 3600 гривень. І потім ви оформлюєте переселенців, ви отримуєте ВПО. Временно переміщені особи, ви отримуєте. Ну там на роботу можуть. Волонтери допоможуть, як щось. На безкоштовний потяг вас зареєструють і повезуть до Житомира. Перші дні можна переночувати в шелтері, там також питання трьохразове і можете пожити 8 днів. Спасибо за информацию. Я с Авдеевской полиции. Может, вам эвакуация нужна, чтобы вывести вас? Ну, мы еще подумаем. Надо нам собрать все вещи. А сколько у вас людей? Помощь не нужна медицинская? Что, поранила? Нет. Здесь 3 человека и в соседнем подъезде 3 человека. Запишите мой номер телефона. Если вдруг надумаете на эвакуацию, в любое время звоните. Может, чули Белый Янгол? Да. Да, Белый Янгол, Авдеевка, да. Мы с Авдеевки сами местные. Хорошо, Всегда спасибо поможем. большое. Все, до свидания. Придем в себя немножко. Їдемо в приватний сектор. Там знаходиться чоловік літній, глухий, сліпий. І вночі був прильот керованої авіабомби. Вилітили у нього і вікна, і двері. І близьких у нього немає. Там за ними доглядала жінка, яка звернулася до голови адміністрації Черетинської і попросила на евакуацію цього чоловіка. Будемо вивозити його до більш безпечного міста, до шелтера. А жінка ця, яка за ним доглядає, не виїжджає? Зараз поспілкуємось. Це залізничний вокзал. На Черетинській тут ліворуч у нас. А, ми поки чекаємо, так? Так, да, жінка зараз нас зустріне, щоб куди проїхати, щоб не заблукати. Завжди доводиться працювати у таких гарячих точках. Ну, основне це да. Тому що люди майже завжди дотягують до останнього, а потім, коли вже їх припіка або розбиті у них будівлі, не починають дзвонити. І приходиться в таких умовах вивозити, евакуювати людей. Доброго дня. Доброго дня. Нам треба розвернутися, Туди, так? Да? їхати туди. Ну давайте ви з нами. З нами Я з сідайте. вами. Да. Добре, Ви не хочете виїжджати? я не готова. Не готова виїжджати? Дідуся треба вивезти обов'язково. Він не поранений, нормально? Ні, не поранений. Він тільки глухоюватий. У дідуся кардіостимулятор. Йому 82 роки. Ночі прилетіла, з ним був там один чоловік. Прибіг, сказав, що така от ситуація. А родичів немає? Ні до кого виїжджати? Є сестра в Житомирській області. Ну не знаю. Рішається питання. Вроді там є хтось, хто може забрати в Київ. Вона на роботі, вона не може. Треба розвернутися паралельно тої вулиці. Да. Сюди і направо. Так, направо. Так, 13-й будинок. Так, ось після оцього сіренького, ото рижі ворота. Право. Да, справа, да. Я там памперси. Люди збираються, да? Теж виїжджати. Теж виїжджать. Ви ж бачите, що?
Тут вообще жах. Я тут зібрала памперс. людей залишається тут. Тут ні. І ще одна жінка ліворуч. Після того, як росіяни захопили Авдіївку, вони взялися штурмувати і знищувати сусідні села. А де вибух де був? А он там. Десь Ви тут. ж бачите, ото звідтіля. Оце вночі, так? Відбулося. Так, оце вночі. А він де був в підвалі чи ні? Ні, там у нас такий, знаєте, яма. Доброго дня. Доброго дня, Ніколаєвич. Він погано бачить. Іди вперед. Да. І щось трапилось з однією ногою. Так, все, Давно. речі тут немає брати, так? Речей Ні, немає? речі на вулиці, На вулиці. там 2 пакети. Так, Це ступеньки акуратно. Та він начебто знає. Це 2 його сумки. Скамейкою двері. Хорошо, я все делаю. Держи. Ой, сумка. Лягають. Тихо, поворачивайся. Прямо. Слева дверь поломана. З гаража винесла двері. А ти кричиш, я тут буду. Де тут? Ви все тут хотіли. Ти Це було світ. хорошо. Ти світ. Господи. Тише, дай йдіть. Тут шифер побитий просто. Зараз в машину будемо сідати, Ніколаєвич. Так. Так, Ніколаєвич, давайте я вам ногу підійму. Тут високо. Треба. Давайте отак. Давайте ногу, давайте. Отак. Давайте. Наступно. Все, проходьте туди. Я вас підтримую. Проходьте, там сідайте. Далі. Ворожі гради лягають. О, тут є сідушка, да? Сідайте. Зараз загрузимо речі. Вночі, десь біля часу ночі, прилетіла туди і Так, оце там, таке повилітало. Це вже 3-й день зовсім. У нас навіть церкву розбили. Вночі. І в мене там... Сьогодні вночі в церкву, так? Да, і в мене впало навіть вікно на кухні. Ще речі чи немає? Все, так? Ні, оце його. Там документи, ліки, конкор вранці п'є, бритва, те, що основне. Я свої речі ще не зібрала, буду збиратися, мабуть, теж буду виїжджати. Ваші контакти Мій у мене є. телефон, дзвоніть, так. Да. В будь-який час можете дзвонити. Хорошо. Я вам дуже вдячна. Давайте, не затягуйте. То і отак і в Авдіївці теж досиділись люди, і потім ми не встигли їх забрати. Я розумію, все розумію. Треба запакувати все, бо в мене кішка там іще. І кішку заберемо, і собаку заберемо. Навіть коз забирали. Борони вас. Все, дякую. Всі 2 роки вже більше, які пройшли після початку повномасштабного вторгнення, ми залишались в місті Авдіївка, ми чергували в місті, надавали допомогу і медичну, і продукти, все робили для того, щоб громадяни не почували себе брошеними. До окупації Авдіївки ми працювали в нашому місті, допомагали місцевим мешканцям, це і продукти харчування, і медична допомога, і евакуація людей, поранених і, на жаль, загиблих. Дуже багато людей залишилось, вони або не очікували, що так
Авдіївка буде захоплена, і тягнули до останнього, тому що основна частина громадян мешкала в старій частині міста, це в своїх будівлях. У них було теж хазяйство, вони навіть в розмовах з нами наголошували, що ну от ми зараз або хазяйство десь пристроїмо, або десь виріжемо тих курей, гусей, яких у них залишалось, і потім вас наберемо. В більшій частині я вважаю, що це обставина. Є певна категорія ждунів, вони відкрито заявляли, що ми не будемо виїжджати, що ми ждемо або росіян, або у нас вся рідня на той території, нам нікуди тут їхати. Телефонує сестра, просить заїхати на адреси, забрати свою сестру та матір. Матір маломобільна, на ходунках. Ми приїхали, домовилися з ними, що на наступний день їх заберемо, але, на жаль, вже не змогли ми заїхати в місто, і йшли активні вуличні бої, тому ми їх не забрали. Через декілька днів, коли ворог захопив Авдіївку, з'явився сюжет на російському телебаченні, де ця жінка літня та її дочка живі. Слава Богу, що вони живі. Не змогли їх ми забрати на вільну Україну. На жаль, там залишили, вони живі. Я думаю, що після виборів ми повинні повернутися. Вернемось, Ніколаївич, вернемось. Про вибори в Росії кажете, да? Одне время я на Коксахімі працював. Бросив на комбайнах. 2 рази занимал первое место по району. Із цих сіл, які за Авдіївкою, Ласточкіне, про яке ви говорите, встигли всі бажаючі виїхати? І чи охоче виїжджали люди після того, як росіяни окупували Авдіївку? Після захоплення Авдіївки ми неодноразово заїжджали в села Очеретинської громади, це поблизу Авдіївки, Орлівка, Ласточкіна. У Ласточкіна залишалось останній час 3 людини. Ми вивезли буквально це в лютому місяці 2 людей перед тим, як захопили росіяни село. І залишалось 3. Вони відмовлялись категорично виїжджати з села. Судьба їх невідома. Чи стали активніше з найближчих населених пунктів евакуюватися люди? Так. У нас було, що за день ми вивозили по 16 людей. Це селище Новоселівка, Желанне, також Очеретинської громади. Ніколаївич, народились коли ви? 41-й. 40 пам'ятний. То це ви ще і Другу світову застали дитиною, да? Да. По 47-му году ми лисичко їли. Молочо їли. Худі були, як страшне. Ми спільно працюємо з нашими працівниками надзвичайних ситуацій. Це група «Фенікс», евакуаційна група, які подальшому відвезуть наших евакуйованих людей. На зараз це дідусь нададуть психологічну допомогу, накормлять, медичну допомогу, якщо потрібно. Все йому тут нададуть. Так, дідусь у нас є. Там є список лікарств в шелтер. Там, якщо медична допомога потрібна, то йому нададуть. Після 10 жовтня, коли росіяни почали наступ на місто Авдіївка, активно працювала ворожа авіація і город буквально руйнували бомбами авіаційними.
прильот кабів. Саме близько це було в метрах 10-15, кап упав поруч з автомобілем нашим. Це було вже в січні цього року, 24-го. Ми знаходились в підвальному приміщенні в пункті незламності, автомобіль стояв поруч. І коли прилетіла по цьому будинку, автомобіль зазнав пошкоджень, це відірвало у нього двері, скло лопнуло. Ми тоді ще й вивезли шістьох людей з міста. В тому році, в грудні місяці, до нас, це селище Ласточкіна, знаходиться поруч з Авдіївкою, село. Там було до війни коніферма така, мешкало 30 коней. З початку повномасштабного вторгнення Росії там кони, залишалось 12 коней. І потрапляння артснарядів, авіабомб по цій конюшні зруйнувало це будівлю, і коні залишились, бігали по полям, але їхній власник після очередного прильоту він вирішив виїжджати, волонтери, які допомогли йому вивезти коней, які були більш-менш ручні, піддавались, щоб їх завели в автомобіль, погрузили, а дві лошаді залишилось, гуляли по цьому селищу, гуляли і по місту Авдіївка, і к нам звернулися волонтери цієї порятунок тварин Харків, і щоб ми їм допомогли, коли ми побачимо коней, щоб ми їх зупинили і подзвонили їм. Вони вже забігли к нам в черту міста, вже були в центрі міста Авдіївка. Мабуть, що люди поруч, вони прибились туди. Ми їх зупинили там в центрі міста, і по ночі вони загрузили цих коней і вивезли до міста Харків. На тому тижні буквально ми з Романом, з напарником, вивозили літнє подружжя, це жінка з чоловіком, селище Уманська Черетинської громади, там поруч буквально 500 метрів і лінія фронту знаходиться. Але вони захотіли виїхати зі своїм повністю господарством. Це і коза, і собака, і кури, і качки. Давай, Галочка, ти наїздилась. А куди ж собаку? Та рядом з козою. Козу погрузили сюди в наш автомобіль, вона лягла, і собака була поруч з ними на руках. Заїжджали ми туди вже під обстрілами, грузили це все хазяйство. Люди з собою, помімо цих тварин, ще й брали з собою і корм їм. І сіна, і картоплю, моркву. Це в мішках все було у них з собою. Виїжджали також ми під обстрілами з цього селища. Слава Богу, доїхали. Собака, коза вели себе смирно в машині. Жіночка за козу дуже переживала, казала, що їй років стільки, скільки її, я її не залишу тут. Доїхали, слава Богу. У нас був випадок, коли ми отримали повідомлення, що в Авдіївці була поранена місцева мешканця. Ми знаходили поруч з цією адресою. Одразу виїхали на це місце, побачили жінку з осколковим пораненням тазу. Почали їй надавати медичну допомогу. Авто наше залишалось поруч з нами. Ми біля її будинку надавали допомогу. Я почув, що в небі висить ворожий дрон. Це відбувалось близько 20 хвилин. Поки ми їй перев'язували рани, тампонували рану, цей дрон зробив скид боєприпасу біля нашої автівки, і автівка зазнала пошкоджень. В принципе, упало что-то по машине. Дрон, наверное.
Територію нашого обслуговування зараз зменшується, не по нашій, скажімо так, війні. Трошки нагрузка стає слабша і на мій підрозділ, і на підрозділ взагалі Авдіївки. Вона стає більше тільки по документуванню військових злочинів, які створює країна-агресор. 95% реєстрацій, які зараз заходять до нас, до відділення поліції, це іменно це військові злочини. Зараз я з гордістю, скажімо так, ношу цей шеврон, білий янгол, не знімаю його, також і своїм дітям подарував. І вони, скажімо так, дуже пишаються тим, що батько білий янгол.